Оздоровчі послуги для учасників війни на Сході. Департамент соціальної політики Коломийської міської ради пропонує нашим героям, які захищали Україну від російського ворога, санітарно-курортне лікування, психологічну реабілітацію та професійну адаптацію. Деталі розповіла керівниця закладу Людмила Яремчук. Чи не найосновніша проблема, яка виникає у людей, які побували на війні, це психологічна, сходяться на спільній думці фахівці. Кажуть, їхнє життя ніби ділиться навпіл до і після війни. Часто побачене там обстріли та смерті побратимів призводять до певної нервозності, порушення сну та страху, інколи агресії. Тут нашим героям готові допомогти у департаменті соціальної політики Коломийської міської ради. Не потрібно боятися цього слова психологічно, психолог, адже перш за все психологічна реабілітація це є відновлення, як фізичного, так і психічного здоров'я. Дуже часто, повертаючись саме після участі в бойових діях, безпосередніх, є дещо такий спостерігається агресивний стан в силу тих чи інших обставин. Тому до психологічної реабілітації, власне, і відноситься зменшення ось таких агресивних станів, агресивної поведінки і можливо, в кінцевому результаті все ж таки це і запобігання інвалідності. Для отримання психологічної допомоги можуть звертатися учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також люди, які постраждали під час Революції Гідності, розповідає Людмила Яремчук. А ще рідні героїв, які загинули на війні. Звертаються, звичайно, до соціального захисту населення. Для тих військовослужбовців, які проходять службу, такі звертаються військовослужбовці за місцем розміщення військової частини, причому звертається як особисто, або ж може звернутися командир. Перелік документів надзвичайно є невеликим. Це є заява, посвідчення, копія посвідчення статусного і копія довідки про участь в безпосередніх діях в АТО. Причому як копія посвідчення, так і копія самої довідки засвідчується безпосередньо заявником. Причому курс проходження психологічної реабілітації – це є 18 днів. І якщо, наприклад, це є подружня пара, то безпосередньо психологічну реабілітацію може пройти учасник бойових дій із членом сім'ї, тобто дружиною або з чоловік, якщо це є учасник бойових дій з числа жінок. І, звичайно, що кожного року встановлюється вартість. На 21 рік це є орієнтовно 13 тисяч гривень. І причому у таку психологічну реабілітацію входить як сама послуга з психологічної реабілітації, так і проживання і харчування. В основному обирають наші хлопці і дівчата. Це є південну частину так нашої держави. Це в основному Одеська область, а також часто вибирають Трускавець. Також у департаменті соціальної політики наголошують, наші військові мають нагоду пройти професійну адаптацію. Це відновлення або ж здобуття нових професійних умінь. Щоправда, для цього необхідне певне направлення. За направленням до, наприклад, центру зайнятості можуть пройти вже переглянути, яку саме, наприклад, професію хотіли би ще здобути і, відповідно, мати ось такі навичку і можливість далі працювати. Є проходження курсів цільового призначення. Що це означає? Це означає, що дуже часто хлопці і дівчата хочуть здобути навики водіння автомобіля і, відповідно, отримання відповідних водійських посвідчень. Тому, якщо є ось такі бажаючі, ми формуємо групи, замовляємо, звичайно, що кошти для проходження такого навчання. Причому групи формуються в кількості не більше, як 30 чоловік. І пройшовши певний курс навчання, так, є уже водійські права. Дуже часто виникають питання, водійські права є, певна категорія відкрита, я би хотів би ще додатково іншу категорію водіння. Звичайно, є передбачена і така можливість, тобто, до прикладу, якщо відкрита категорія А чи Б, можна відкрити категорію С. Тому, звичайно, для того, щоб ми знали про кількість таких бажаючих, так, що потрібно? Звернутися до нас. Адже, якщо ми не знаємо, скільки таких учасників бойових дій хоче отримати професійну адаптацію, відповідно від цього ми не можемо знати, скільки яка ж потреба коштів потрібно нам передбачити для того, щоб могли якомога більшу кількість все ж таки учасників бойових дій забезпечити і професійну адаптацію. Щодо документів, які необхідно принести для проходження професійної адаптації, то вони такі ж, як і для отримання психологічної допомоги. Це заява, копія статусного посвідчення, копія довідки про
про безпосередню участь. Якщо особа з інвалідністю внаслідок війни, то додатково подається індивідуальна картка реабілітації. Також військові можуть пройти санаторно-курортне лікування. То є різниця так між реабілітацією, яка триває 18 днів, і санаторно-курортне лікування. Вони можуть додатково обрати саме той чи інший санаторно-курортний заклад, в якому можна пройти лікування. І, як я кажу, самі обирають санаторно-курортний заклад залежно від профілю лікування. І якщо реабілітація 18 днів триває, то лікування, санаторно-курортне лікування триває 21 день. Якщо особа з інвалідністю внаслідок війни, то має право на позачергове, першочергове щорічне лікування 21 день. Учасники бойових дій мають право на таке лікування раз в рік, теж терміну 21 день. Але якщо особи з інвалідністю внаслідок війни мають захворювання саме хребта, спинальні захворювання, то перша, друга група мають право на 35 днів лікування. Саме для ось такої категорії термін санаторно-курортного лікування є значно більший в силу значно більшої потреби так у тому чи іншому курсі лікування. Щоб пройти санаторно-курортне лікування, знову ж таки, треба подати документи. Вони ідентичні до попередніх категорій. Єдина відмінність – це необхідність додаткової довідки за формою 70 лікувального закладу. Власне, вона визначає заклад, період лікування та профіль захворювання. За усіма напрямками допомоги нашим військовим треба звертатися в Департамент соціальної політики Коломийської міської ради або телефонувати за номером 226-59.